Доброго ранку, шановні сміляни. На годиннику 9:45, 4:03, ніч в Смілі пройшла спокійно. Перша, мабуть, ніч за останній тиждень, що без повітряної тривоги. Слава Господу Богу. Моє звернення стосується зараз, хотів би перш за все про стан справ. Нормально, спокійно у нас в місті, в Черкаській області спокійно. Живемо нормальним життям, але ми бачимо, що на фронті гаряче. Сьогодні Київ, Харків, Чернігів, Суми, міста, які потребують допомоги. Хотів би звернутися, подякувати перш за все за те, що ви відкликнулися, навезли продуктів харчування, навезли відповідних матеріалів. Зараз ми займаємося, в основному вчора займалися прийняттям біженців з територій, на яких йдуть військові дії. Це і місто Харків, і місто Київ. Вчора в нас уже в садочках, школах перебували біженці, вчора і позавчора. На вчорашній вечір було близько 200 осіб. Хотів би звернутися за допомогою, якого характеру. Люди звертаються з Києва, з Харкова, тероборону міста Києва. Ми вчора відвантажили один автомобіль. Ми сьогодні, люди звертаються відвантажити один автомобіль. Якщо є можливість, будь ласка, продукти харчування – це крупи, перш за все вода. Тому що біженці ми відправляємо на Західну Україну нашою залізницею, нам потрібно забезпечити питною водою, люди хочуть пити. Консерви, які є, можна приносити в школи, в садочки. В школах, в садочках у нас відкриті пункти збору. Виконавчий комітет Смілянської міської ради. Нагадаю, що у нас в мікрорайоні Машбут, на ринку Берізка, магазин «М'ясокрай». Роман Натальченко також збирає продукти, які ми відправляємо на військові частини, в гарячі точки і в міста нашої країни, де зараз ідуть військові дії. Тому, якщо є можливість, будь ласка, продукти харчування можна зносити в школи, в садочки, в виконавчий комітет і на ринок Берізка до Романа Натальченка. В іншому у нас ситуація спокійна, стабільна, займаємося розміщенням людей, відправкою людей, дуже багато роботи. Хотів би подякувати всім працівникам, які в цьому задіяні. Виконавчий комітет працює в дистанційному режимі. Хто на роботі, хто вдома працює, хто по закладам освіти займається, плетемо сітки, сортуємо продукти харчування. Зараз займаємося і іншими нагальними потребами, з військоматом і все інше. Тому дякую за те, що ви відгукаєтесь, дякую за допомогу. Все буде Україна, слава Україні, мирного нам неба і перемоги.